Дитячий садок номер 144 «Запорожець» знаходився у занедбаному стані більше 15 років. Тут була повна розруха та жили без хатчинки. Ситуація змінилась, коли у Запоріжжі почала діяти програма, яку ініціював міський голова Володимир Буряк. З бюджету виділяються кошти на капітальний ремонт занедбаних садочків та відкриття нових груп у діючих закладах. Цей садок працює місяць. Будівлю капітально відремонтували і термомодернізували за європейськими стандартами. Влаштували сучасний харчоблок, у групах встановили нові меблі та сантехніку. Все було відновлено. І стіни, і покрівля, і повністю модернізована система опалення, водопостачання, внутрішні мережі, зовнішні мережі, повністю територія, благоустрій території зроблений, закуплені меблі, постільна білизна, усе необхідне, іграшки, спортивний інвентар для дітей. Коли наші діти вперше сюди зайшли, нічого не треба було, все у нас у наявності. Садочок розрахований на 12 груп, в яких може навчатися 222 дитини. Зараз тут ще є декілька вільних місць. Є групи з інклюзивною формою навчання. Тут 6 вихованців з особливими потребами. Вони дружать один з одним, і це дуже корисна практика. Вони намагаються допомагати їм і одягатися, і на занятті. Тобто вони їх не кидають, не відсторонюються. Батьки кажуть, мріяли саме про такий дитячий садок для своїх дітей. Мы очень ждали открытия этого сада. Он, конечно, превзошел все наши ожидания, так как здесь тепло, уютно, хорошо. Мы, в свою очередь, как родители, будем, конечно же, способствовать улучшению материально-технической базы, будем во всем помогать. Самое главное, нравится детям, соответственно, счастливы родители и все хорошо. Відкриття нових садочків та додаткових груп дозволило скоротити чергу майже у 4 рази. Якщо ще 2 роки тому невлаштованих до дитсадків було більш ніж 1500 дітей, то тепер залишилось 368. В окремих садах сьогодні навіть є вільні місця. Сьогодні виконується програма виконавчої влади міської місцевої організації самоуправління, направлена на те, щоб ми змогли вже в течение 2-3 років модернізувати садики, дитячі дошкільні учреждения до рівня, якого ви бачили от тут. В цьому році ми продовжимо роботу в плані модернізації дитячих учебних заведень, і я думаю, що до кінця року ми ще побачимо 2-3 садики в місті Запоріжжя подобного рівня. Євгенія Маловик, Іван Дем'яненко, ТВ5.